Якое отношение має Охридська церква до Карпаторуської православної церкви Восточної, котра 100 років тому возрождена була на Ізанському соборі? Православна автокефальна церква з іменем Охридська архієпископія существувала вже офіційно даже, хоча раніше могла із часів Кирила Мефодія 885 року, но була фіксована в 1019 до 1767 року. І так, ота древня наша церква має для нас дуже важне значення. Болгари визнавали її із греками. Однако ми сьогодні думаємо, у якому відношенню Охридська архієпископія переплітається із Карпаторуською церквою. Ведь і в самому розумінню Кирил і Мефодій основали Кирило-Мефодіївську православну церкву, і коли були витіснені із Моравії, вони пішли у Болгарію, де цар Борис прийняв і письменність, і православ'я, а то було вже у 885 році, де учні Кирила і Мефодія, особливо святий Наум, Ораст, вони пішли на Охридське озеро і там 100 років трудилися, готовили переводи на слав'яно-руський язик, щоб допомагати потім через 100 років крестити Київську Русь во времена святого Владимира. Границі архієпископії оставалися тими же, що були при Болгарському царстві времен царя Самуїла, коли часть Карпатської Русі считалася подданими Болгарського царства. У болгарських древніх картах указано, що до нашої ріки Латориця доходила межа. Другі кажуть маленько ниже. Таким образом, Охрид став значним центром слав'янської православної культури. У 1913 році Охридська кафедра переходить у состав Сербської православної церкви. Уже зовсім через 2 роки у состав Сербської церкви войдуть і русини із своєю Карпаторуською православною церквою, яку возродили у 1921 році. Спомнимо ще там, що у 1915 році болгарська церква отримала автокефалію. 41 року болгари, на кінець 45-го року утвердилася і сербська церква, тому із 1919-го Охридська архієпископія, ставши частю сербської церкви, по домофорам якої була і наша Карпаторуська православна церква Восточна, котра возродилася, так вийшло, що древня частина Кирило-Мефодіївської церкви в лиці Карпаторуської церкви і друга половина або частина древньої Охридської архієпископії зійшлися по домофорам сербської церкви, сербського патріарха. Вот почему і донині ми увіряємо, і історично доказано, що всі древні пам'ятники Охрида, і, звісно, теперішньої слав'янської Македонії, співпадають із нашими, як слав'яно-руський древній язик. Таких пам'ятників маємо коло 30, де чітко прописано, що як будто би то русини писали на древніх пам'ятниках у древньому Охриді. Новий опит возрождения Охридської церкви, к сожалению, воплотився у началі 40-х годів по движению за образование независимой Македонской православной церкви, що потім послідувала і друга проблема, бо коли у 1945 році створилася слав'янська держава Македонія, тепер Слав'янська Македонія, то, на жаль, вмішалися власти Македонії, комуністи Македонії, Господи, де це вони не вмішували, не наробили біди. І в 59-му році вони затребували,
щоб Македонська православна церква була окрема. Сербська церква на то считала, що не є умов і не є потрібно то робити. І предлагалося на перших порах, щоб Македонська церква ставалася автономна в составі сербської церкви, бо була тоді велика держава Сербія, но предводителі тої Македонської держави, уви, не хотіли довольствуватися автономією, і пройшов церковний розкол. Ми дуже шкодуємо, що та часть древньої церкви нині не має молитвного общення. Но з тих часу там є, звісно, і приходи, які не порвали єдинство з церквою. Однако ми кажемо, як би не сталося, молимося, щоб древня Охридська архієпископія, котра нині представляє собою тепер вже окрему, но вже меншу по території православну церкву Слав'янської Македонії, би колись була визнана із согласія сербського патріарха і согласія других православних церквей. Господи, поможи нашим древнім братям, слав'янам православної Македонії. Вона православна, там не є унії, однако язик древньої Македонії, язик русинов дуже близький. Не випадково сам перший єпископ Карпаторуської православної церкви Досифей не предложив русинам учитися у сербській семінарії, а направив наших русинів учитися у Бітоль, град Македонський, між своїх древніх братів. І коли вернулися звідти наші люди, то вони підтверджували, вони жили дуже між близьким народом по духу і по вірі. Там і сформувався великий святий, це був церкви Христової, святитель Іоанн, котрий воспитував наших русинов, в тому числі і в нього воспитувався і нинішній наш святий архімандрит Василій Пронін. У народі так називають його святим, і при житті назвали його святим. А також наші покойні протоієреї Николай, Василій Самош і другі священники, котрі прийшли оттуда, добре підготовлені, і допомагали нашим русинам формувати Карпаторуську православну церкву Восточну, котра, однако, після війни, коли появилася нова, раніше не существувавша границя по Тисі, котра розрізала по-живому русинов Марамороша і русинов Тячівщини, Хущини, розрізала русинов мадярських і наших, розрізала русинов теперішньої Словакії і нас, і так же саме з поляками, то ясно стало, що прийшлося русинам проситися вийти з состава із-под омофора сербського патріарха і перейти в омофор під православну церкву Руську, а з 1991 року у состав Української православної церкви, де глава, предстоятель, блаженніший митрополіт Онуфрій. Ми віримо, що дві частини древньої церкви Кирло-Мефодіївської, Карпаторуська православна церква Восточна по реєстрації державній період Чехословакії, а також православна церква з іменем Охридська архієпископія – це дві крила єдної древньої церкви. Ми би дуже просили наших молодих істориків цю тему розвити. І, можливо, могли б ми отримати благословення від наших архієреїв, щоб поїхати у Македонію і поучити там, прочитати македонські архіви, подивитися на древні пам'ятники, щоб ще раз увидіти, яка наша славна історія. Архієпископія Охридська і наша Карпаторуська православна церква Восточна. Історія Закарпаття чудесна і важна
Ну, про це ми поговоримо на услідуючих передачах. А поки най Бог дасть мир і благословення всім нашим русинам, котрі возродили свою Карпаторуську православну церкву Восточну, ув'єдно котра, як ніби два крила із благословенною древньою церквою Охридською архієпископією, составляють ту єдину древню церкву, яка дає нам основання казати, що не к нам прийшло православ'я з Києва, з Москви або з Петербурга. Це від нас прийшло православ'я на Київ, а звідти на Велику Росію. Так звучить історія. Надіятися, що державні чиновники будуть поважати русинську національність, поки що немає. Хоча Європа напоминає дзвонити властям України, що у вас 30-річний невирішений питання національної меншини русинської. А також, щоб наша держава держалася в єдинстві, бо лише так поступаючи ми, і громадяни, і християни, тут на землі подані громадяни земної держави, ну а в вічності віримо, що ми будемо громадянами і небесного Єрусалима, небесної вічної країни. І з Богом святим.